Після традиційного параду Миколаїв в Ужгороді пів тисячі дітей із усієї області запалили вогні головної ялинки Закарпаття. У день Святого Миколая, 19 грудня, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування з малозабезпечених та багатодітних родин провели цей день на головній площі обласного центру. Кульмінацією гостювання в Ужгороді стало запалення вогнів на ялинці на площі Народній перед будівлею облдержадміністрації. Ялинко! Світи! За програмою, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, діти всі, по-перше, їх усіх прохарчували на базі закладів у місті Ужгороді, після чого вони були в театрі, побачили гарну виставу, а зараз отримали кожна одна дитина отримує подарунок від Святого Миколая і зараз матимуть можливість насолоджуватися обласним святом. Оздоблюють головну ялинку області пів тисячі прикрас та понад 1500 лампочок. Цьогоріч біля ялинки розташовано традиційний український вертеп. Це композиція ручної роботи, яку виготовили люди з обмеженими можливостями.